Дніпрометробуд за 4 роки заборгував Дніпрообленерго понад 7 мільйонів 800 тисяч гривень і віддавати їх, за словами керівників компанії, не збирався. Оскільки за законом споживати енергію на безоплатній основі не можна, Дніпрообленерго здійснило часткове відключення деяких об'єктів метробуду, а саме на вулицях Центральній 12, Калініна 32, Фурманова 12 та Сухий острів 53. Це так звані допоміжні об'єкти, а не основні насоси, тому ніяких глобальних проблем це не принесе. Принаймні, так запевняють у Дніпрообленерго. І до того ж, все у рамках закону. Про терміни і дату відключення постачання Дніпрообленерго метробудівців попереджав. Ці об'єкти відключені не впливають на затоплення. По нашим даним, горсовіт держить на контроль ситуацію, зв'язану з ограниченням електроенергії Дніпрометрострою. На работу действующего метрополитена не влияет, угрозу жизни жителей города также не представляет. Мы такую акцию будем проводить постоянно, пока мы не выйдем на нормальный уровень оплаты потребленной энергии Днепрометростроя. І окрім метробуду, найбільшим боржником обленерго є також Дніпроводоканал. Через часткове відключення електропостачання водонапірних насосів у мешканців багатоповерхівок подекуди немає води. Ця акція також спрямована на те, аби керівництво фірми боржника почало платити. Однак жителі Лівобережного 3 запевняють про дводенну відсутність води, на відміну від метробуду, їх ніхто не попереджав. Хоча ДТЕК запевняє, інформують всіх і різними способами, навіть через ЗМІ. І додають, це не останнє обмеження постачання електроенергії боржникам. Ми через слідство масової інформації предупреждаємо про те, що готується подобного роду відключення заблаговременно в соответствии з законодавством. Також предупреждення вручається при закрытии месяца, когда вручаются счета на оплату, а также предупреждение за неоплату электроэнергии. То есть нельзя сказать, что это была внезапная акция, которую никто не знал? Нет. Тем более, что мы эту акцию проводим, скажем так, предупреждения нас идут постоянные, а отключение – это как крайняя мера, если мы не можем найти общий язык с руководством того или иного предприятия.